Лидер радикальной партии «Наш гость». Здравствуйте, Олег Валерьевич. Витаю. Сегодня президент ветировал закон, где прописан временный запрет экспорта дров и уголовной ответственности за контрабанду леса. Президент вернул его со своими предложениями. Что не так? Да, це надзвичайно прикра новина, що президент ветував мій закон. Він складається з двох частин. Перше – це кримінальна відповідальність за контрабанду лісу. І друге – заборона експорту дров. Тому що, коли ми говоримо про контрабанду лісу, якраз під дровами везуть необроблений кругляк. Президент пропонує вилучити заборону на експорт дров, тобто фактично залишити так, як є, щоб везли контрабанду. Я вам скажу, що втрачають українці від цієї контрабанди. Думаю, що після сьогоднішнього вето президента немає ні в кого сумнівів, хто кришує контрабанду. І чому мільйони тонн контрабанди везуть, і ніхто цього не бачить? Тому що влада кришує цю контрабанду. Що втрачають люди? Перше, оце вето президента, це піддих такий удар кожному легальному виробнику. Люди, які вкладають інвестиції, щоб відновити робочі місця в Україні, деревообробку, меблеву промисловість. Сьогодні їм показують. Нічого не треба робити, контрабанду вивозить. Для чого інвестувати? Для чого створювати робочі місця в Україні, коли за рахунок нашої деревини створюють робочі місця комусь іншому за кордоном, нашим конкурентам. А потім завозять нам меблі, за які ми платимо космічні гроші. Для прикладу, Україна легально продає на 2 мільярди доларів щороку деревообробки, деревини, меблів і так далі. Польща при тому ж обсязі лісу 20 мільярдів. Різниця 18 мільярдів де? В кишенях контрабандистів. А вони ходять за кредитами МВФ. Кажуть, немає грошей і тому хочуть тарифи на газ піднімати. Контрабанду перекрити треба. А не перекрили контрабанду з однієї причини, тому що сам її кришують. Тому це потужний сигнал контрабандистам, можуть далі вести і відбудуться легким переляком або штрафом 300 гривень. Це потужний сигнал нашим національним виробникам, що владі до лампочки їхні інвестиції і намагання створити робочі місця в Україні. І це демонстрація всьому світу, що Україна продовжує бути сировинною колонією. От що означає вето президента. Я буду боротися за те, щоб його подолати, щоб закон був прийнятий у вересні місяці, щоб була введена кримінальна відповідальність за контрабанду, і щоб не везли ні під виглядом дров, ні чушок, ні всього іншого. Наш дорогоцінний ліс, який задарма тут вирізають, ніхто ж дерево нове не саде. Від Карпат до Чернігова, до Сум все вирубують, як монголо-татари після потопу. А потім де наші діти будуть той ліс? У підручниках бачити? Чи в музеї під стеклом? От я не хочу, була така ситуація. Президент Порошенко хоче, щоб його везли контрабанду, а я не хочу. І я зроблю все, щоб цю контрабанду не везли. Давайте к другой теме. ЕС ввела дополнительные квоты для металлургов. Украина за переэкспорт металлопродукции должна будет платить дополнительные 25% сбора. Как вы считаете, что должны предпринять украинские власти, чтобы для Украины были сняты ограничения, от которых зависит валютная выручка страны? Украинская влада должна бороться за интересы национального производства, выгрызать свои места под солнцем и бороться за каждое рабочее место. Что такое 25% мита на нашу металлургийную продукцию? 30% ВВП України – це продаж металургійної продукції. 300 тисяч українців працюють в гірничо-металургійному комплексі. Коли ця продукція стає дорожчою, вона стає менш конкурентоздатною, означає, що людям не піднімуть зарплати. І не буде реалізації продукції, і ми втрачаємо ринки. Що зробила влада, щоб захистити інтереси навіть не металургів? Від продажу металургійної продукції залежить валютна виручка мільярди, стабільність гривні, а значить стабільність цін. Тобто захищаючи ринки для металургійної нашої продукції, ми захищаємо стабільність гривні і кожного українця інтереси. Що робить влада? Нічого. Розводять руками. Тому треба вигризати своє місце, вимагати від Єврокомісії скасування цих необґрунтованих мит. Ми наполягаємо на тому, щоб була переглянута угода з Євросоюзом по вільній торгівлі, по збільшенню квот на постачання нашої продукції. І ключове – це розвиток внутрішнього ринку. Комбінат Ілліча, металурги ось недавно відзначали тиждень тому свято, комбінат Ілліча 85% своєї продукції постав на зовнішній ринок. Якби хоча б половину своєї продукції продавали в Україні, це означає, що ми б не залежали від чехів, від прихотів єврочиновників, будь-яких інших чиновників. Треба Україну, яку сьогодні перетворили на велику свалку, Україну треба робити великою стройкою, щоб була можливість реалізовувати продукцію, в тому числі металургії. Масштабне дорожнє будівництво, житлове будівництво, заміна житлово-комунального господарства, заміна рухомого парку. Подивіться, он хвастається у Львові, привезли б у трамваї з Німеччини.
України. Нащо нам БУ трамваї з Німеччини, коли треба свій електрон львівський купувати із сталі Маріуполя чи Запоріжсталі, чи Кам'янського, які виготовляють чудову продукцію. Нам завозять БУ із-за кордону, нам перекривають ринки за кордоном, замість того, щоб і пробивати внутрішній ринок, і відвоювати, головне, свій ринок. Тому ключове – це прийняття закону «Купуй українське, плати українцям». Щоб прерогатива була на реалізацію продукції наших виробників, щоб мільярди коштів платників податків працювали на українську економіку, а головне – велика стройка з України має бути. Щоб все крутилося, як у вулику, всі пахали, всі працювали, всі заробляли достойну зарплату і з упевненістю дивили завтрашній день. Чого люди тікають з України? Тому що вони не бачать стабільності, вони не бачать упевненості, вони не мають жодних гарантій, що в них буде завтра робота і достойна зарплата, і вони бачать, що влада їх не захищає. Тому що у влади немає серця, немає совісті, немає відповідальності, щоб захищати робочі місця українців, а не експортувати дешеву робочу силу, дешеву сировину і землю торгувати хочуть. Олег Валерійович, біч нашого времени – це безпечність на дорогах. Ще одна тема. Прошлая п'ятниця стала чорною в Україні. В ДТП погибло 15 пасажирів маршруток. І от за два дні рейдів сотні нарушень обнаружили правоохоронні органи і чиновники. От як з цим боротися? Чому поки петух не клюнет, ми не вспоминаємо о безпечності? На жаль, загинуло минулої чорної п'ятниці не 15, а 22 людини. Це 5 – Миколаївська область, 10 – Житомирської області, 3 – Хмельницької області і сім'я з 3 дітей у Київській області, в Обухівському районі. Це величезна трагедія. Це величезна трагедія. Минулого року загинуло більше 20 тисяч людей постраждалих, майже 4 тисячі загиблих. Ключове – це п'янство, це неякісні, неремонтовані дороги і відсутність дотримання правил. Коли їде без ремня, коли угашений летить на червоне світло, як ви щойно показували сюжет, не думаючи ні про своїх рідних, ні про тих, кого везе, коли сідають за несправну машину, тому ми добиваємося прийняття закону, щоб за п'янство забирати на все життя права, і масштабне дорожнє будівництво. Це розвиток економіки і головне врятування життя людей. Тому що коли якісні дороги, коли вони освітлені, коли там є розмітка, і головне, кожен, хто сідає за кермо, повинен ремінь одягнути безпеки, який врятує життя. Тому це важливо самим розуміти, що ти, водій, відповідальний за життя пасажирів. Ти не можеш п'яний сідати за кермо. Ти не можеш сідати заради копійки гнати на червоне світло світлофора. Ти не можеш сідати на неремонтовану машину. Держава відмовилась від функцій контролю. Говорять про євроінтеграцію, скасували огляди, щоб якісна їжа була. Он в Одеській області 50 дітей знову травонули сальмонелозом. Відмовилися від контролю за тими ж технічними параметрами. Тобто повний бардак і анархія в країні. І платять за це життям своїм українці. Тому що треба? Відновлення порядку, наведення дисципліни, подолання анархії і головне – це перетворити Україну з великої свалки на велику стройку, щоб Україна відбудовувалася, а не розвалювали її. Тому що це розвиток економіки, це робочі місця для людей, це впевненість у завтрашньому дні і це стабільність, про яку мріє кожна людина. Дякую. На вопрос сьогодні відповідав лідер радикальної партії Олег Ляшко.